Безлюдні вулиці та знесені будинки. Так виглядає Нью-Делі напередодні саміту країн Великої Двадцятки. Як пише BBC, з центру міста, де відбуватиметься зустрічі лідерів країн, виселили жебраків. Вони розбили наші будинки і зробили нас безхатьками. Сказали, що хочуть очистити територію для G20. Сказали, забирайтеся звідси. Вони вивезли нас усіх. Також індійська влада оголосила 3 дні вихідних для частини шкіл та офісів у центрі міста. Котували сотні рейсів. Людям наказують залишатися вдома та не виходити на вулиці протягом 3 днів. У місті перекриті дороги. За порядком слідкують тисячі співробітників Служби безпеки. Перші лідери G20 вже прибули на саміт. Зокрема, прем'єр-міністр Сполученого Королівства Ріші Сунак та президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Членкиня американської делегації, міністерка фінансів Джанет Єлен, зустрілася з журналістами, де, зокрема, повідомила, що питання України звучатиме під час саміту G20.